Акціонери іноземних компаній, які володіють російським проєктом по виробництву скрапленого газу у промислових масштабах Арктик СПГ 2, а саме Французька Тооланатіс, Китайські ЦНПЦ і синуси, а також консорціум японських мицуї і Джоуджі Меси, оголосили про форс-мажор щодо участі у російському проєкті. Про це повідомляє так зване російське видання Комерсант. Такий крок може вплинути на те, що Арктик СПГ-2 втратить свої довгострокові контракти на експорт скрапленого газу. Це також може вимагати від російської нафтовидобувної компанії Новатек самостійно фінансувати проєкт. Важливим аспектом є також питання наявності криголамних танкерів для транспортування скрапленого газу в російських водах у зимовий період. За даними комерсант, Поставки танкерів від судноверфі «Звезда» затримуються. Найближчим часом в Росії планують отримати іноземні танкери з зарубіжних верфей, проте це може стати актуальним не раніше 2024 року. В результаті цих подій Арктик СПГ 2 може бути змушений реалізовувати свій газ на спотовому ринку, укладаючи тимчасові угоди за поточними ринковими цінами. Нагадаємо, що проєкт. Арктик СПГ 2 потрапив до списку санкцій США. За даними Блумбак, проект Арктик СПГ 2 має вирішальне значення для прагнення Росії збільшити виробництво скрапленого природного газу більш ніж утричі до кінця десятиліття.